Вітаю, в ефірі новини, у студії Діана Ярошенко. Газопостачання у 18 будинках на 4 вулицях Тернополя відновили. Про це повідомив сьогодні черговий обласного управління з питань цивільного захисту населення області Ярослав Скалецький. За його словами, ремонтні роботи працівники «Тернопільміськгазу» завершили вчора о 18:40. Під час проведення ремонтних робіт три котельні на вулиці Галицька 40, Лемківська 23 і проспекті Степана Бандери 47 працювали на пониженому тиску. Гаряча вода в будинках була, розповів Ярослав Скалецький. Нагадаю, через аварію на газопроводі в Тернополі не було газу у 18 будинках на 4 вулицях міста. Це вулиці Коновальця, Бандери, Галицька та Злуки. Газопровід прорвало близько 16-ї години на вулиці Коновальця. За словами головного інженера «Тернопільміськгазу» Володимира Дацкуна, ймовірна причина – корозія труби. Її ремонтували близько 10 працівників «Тернопільміськгазу». За його словами, вогонь погасили вчора о 18-й годині. В обід подзвонив до жінки, сказала, що нема газу. Я сказав, що, мабуть, може хтось якусь різку робить, може щось сталося. Ось, оце зараз йду додому. Бачу, що горить факел. Подумав, що, мабуть, через нього нема газу. Підійшов запитатися, чи буде сьогодні газ. Сказали, що газ сьогодні буде. О, Боже! Бачила, там чоловік стояв. Вісімдесят продуктових наборів отримують відвідувачі благодійної їдальні в Тернопільському Карітасі. Це акція «Дари осені», розповіла координаторка Анастасія Гурська. За її словами, в пакетах крупи, консерви та овочі. На акції побувала наша знімальна група. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Перед врученням продуктів отець Роман Загородний помилився разом з учасниками акції «Дари осені». Видають волонтери Карітасу по одному продуктовому набору на сім'ю, розповіла координаторка акції Анастасія Гурська. За її словами, в наборі кілограм гречки, кілограм макаронів, банка сардини, пляшка олії та близько 10 кілограмів картоплі, буряків і моркви. 25 років я знаю, які дари осені, що то за свято, це приношення для бідних добро і милосердя, і любов. Серце так дуже тривожиться, бо ви знаєте, що не дуже є добре, але хотілося, щоб було добро. Саме більше ніколи не було сліз над бідним, щоб ніколи вони не страждали. Тернополянка Софія Шкрабова каже, у благодійну їдальню Карітасу ходить близько 10 років. У мене був син молоденький, хворий, чоловік 10 років паралізований був, і мені Карітас дуже-дуже багато допомагав. І я вдячна Карітасу і вдячна всім тим людям, що допомагали Карітасу. Я кажу, наприклад, на обід кажу, це після смерті чоловіка і сина, я кажу сюди. Овочі збирали священики області, розповів виконавчий директор Карітасу отець Роман Загородний. Мета цієї акції полягає в тому, щоб зібрати якраз ті овочі, які вродили восени. Тому не випадково вона називається «Дари осені». Отже, власне, як ви вже бачили, в цих пакетах є різного роду овочі. Це є морква, буряк, це є картопля. Але до цієї акції ми ще якраз долучили і трохи інші види продуктів. От гречка, макарони, там олія. І насамперед це нам вдалося завдяки тим священикам, які є небайдужі. Тобто священики з нашої Тернопільсько-Зборівської архієпархії, які привозили сюди власне ці продукти. І також ми мали змогу якраз спорядити ці пакунки, ці пакети, щоб роздати їх потребуючим. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Як розповів отець Роман Загородний, продукти купили за кошти обласної ради. Це близько 15 тисяч гривень. Ці гроші виділили за програмою «Турбота». Загалом через цю програму тернопільський «Карітас» отримав близько 100 тисяч гривень на цей рік. За програмою «Турбота» обласна рада виділяє кошти малозабезпеченим багатодітним сім'ям, травмованим учасникам Революції Гідності та сім'ям загиблих воїнів російсько-української війни, розповів директор департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. За його словами, на цей рік у бюджеті області на програму виділено понад 6 мільйонів гривень. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.